У середмісті Києва у ці хвилини триває генеральна репетиція параду до Дня Незалежності України. Вже за кілька хвилин над Хрещатиком пролетить авіація, а ввечері на Трухановому острові відбудеться репетиція артилерійського салюту. У п'ятницю відбудеться сам парад, в якому візьмуть участь 4,5 тисячі військовослужбовців і 250 одиниць військової техніки. Крім того, відомо, що колону курсантів Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія очолить колишній кримський офіцер. Що зараз відбувається на Майдані Незалежності, дізнаємося в нашої Тетяни Сулій. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, розкажи, як триває генеральна репетиція. Тобі слово. Співробітництво між країнами у сфері кібернетичної безпеки. Вітаю, Софія. Так, справді нам пощастило стати свідками неймовірної події саме зараз. У ці хвилини ви можете бачити за моєю спиною, як у розпалі триває третя репетиція військового параду до 27-ї річниці Дня Незалежності України. 24 серпня, так само, як і зараз, центральними вулицями Києва крокуватиме 4,5 тисячі українських воїнів. Тут будуть представники Збройних сил України, СБУ, ДСНС, моряки. До речі, колону курсантів Інституту військово-морських сил очолить колишній кримський офіцер Ростислав Шаров. Він свого часу залишив Крим, не зрадивши українській присязі. Також Хрещатиком проїде 250 новеньких танків, БТРів, Буків. Один з них, до речі, на попередній репетиції врізався в офісну будівлю на вулиці Ярославській на честь Дня Незалежності на Трухановому острові. Пролунає 10 гарматних залпів. А також насамкінець розповім, що буде нового цього року. Отож, командування обіцяє презентувати новий літак Ан-178, а також всі дуже чекають цієї миті. Військові вперше вітатимуться. Слава Україні! Героям слава! Замість радянського зичу здоров'я! Генеральна остання репетиція військового параду пройде 22 серпня, тоді як і зараз центральні вулиці Києва будуть перекриті, тож водіям варто враховувати цей момент, обираючи свій маршрут. Софія, тобі слово. Дякуємо. Це була наша Тетяна Сулій з Майдану Незалежності. Більше деталей з репетиції параду ми розкажемо вам згодом.